Дуже на зв'язку Ростислав Романів, і зараз я хочу привітати свою книжечку «Обережно, ця книга може робити вас багатшими» з її появою саме в аудіоформаті. Вже десятки людей стали власниками аудіокниги, починають її прослуховувати, мотивуватись і писати мені такі коментарі, які все-таки мене спонукають записувати ось такі відео. Багато зараз людей, які не знають про цю книгу, підсвідомо думають, що ця книга, яка тільки виключно про гроші, про багатство. Тобто я ще не мільйонер, щоб писати, як заробляти мільйони. В цій книзі я пишу ту інформацію, яка дає справді ті імпульси, ту мотивацію до руху реалізації ваших ідей, до руху реалізації щасливих стосунків з оточенням, до руху реалізації взагалі щастя з собою. Тобто та внутрішня мотивація – цей драйв, який заряджає людей. І коли я дізнаюся, що люди переслуховують книгу, заряджаються, перечитують, чи в електронному форматі, чи зараз в друкованому форматі, немає значення на російській мові чи на українській, я просто приємно захоплююсь тим, що та мотиваційна книга, місія її, яка була закладена, виконується на 100% результатів. І це дуже приємно, чесно. Тому це відео я хочу записати для тих, хто справді хоче зробити щось більше в житті. Ви можете подивитися безліч інших книг. Я зараз скажу тільки про «Обережно, ця книга може бути багатшим». Тут є концентрат тих інструментів, які будуть робити крок за кроком ваше життя тим, яким ви собі його захочете побачити в майбутньому. І це буде фактично, тому що в книзі є концентрат фактів. Факти, які будуть імпульсувати вас, тобто ви будете візуалізувати їх, тому що там є приклади майже до кожного розділу, який я описував з власних тренінгів та також з інших тренінгів моїх колег та людей, з яких я беру приклад. Під відео, друже, буде посилання на сайт, там також є можливість придбати в електронному вигляді російськомовну, українськомовну книгу, або в аудіоформаті, або в друкованому примірнику. І після купівлі, коли ти її прочитаєш, коли ти зарядишся, я буду вдячний тобі за твій фідбек, оскільки такі фідбеки, якщо ти бачиш, зараз дали імпульс записати це відео. Тобто ця синергія починає працювати, я ділюсь з тобою, якщо ти не чув про книгу, тепер ти про неї знаєш, тепер ти захочеш її прочитати. І коли ти її прочитаєш, ти побачиш результати. І після тих результатів поділишся зі мною, ми будемо разом з тобою в синергії. Тому радий був тобі розповісти про книгу «Обережно, ця книга може зробити вас багатшим». Радій, живи, люби, насолоджуйся. Якщо була краплинка цінного контенту для тебе, став лайк. Дякую.